У Тернополі майже 20 тисяч каналізаційних люків та решіток. Частиною з них опікуються водоканалівці, рештою – тепловики чи інші комунальники. Проте для злодіїв це значення не має. Каналізаційні люки вони і далі продовжують красти. Це відбувається систематично і в середньому десь десяток, два десятки за місяць люки пропадає з різних причин. Не встигаємо просто ставити, буквально день-два і невідомими особами вже зразу вони крадуть, грубо говорячи, просто крадуть і здають на металобрухт. Ми зверталися і в органи внутрішніх справ, є в нас певні заяви, але розумієте, фактично сторожа біля кожної решітки неможливо поставити. Чим керуються злодії, зрозуміти неважко. На металевих люках хочуть заробити. Кожен з них важить від півсотні кілограмів. Проте, враховуючи вартість металобрухту, заробіток невеликий. Вартість люка, наприклад, перевищує 1000 гривень, а вони отримують буквально кілька десятків гривень за те, що здадуть металобрухт цей люк. Але більше, набагато більша небезпека – це той потенційний ризик потрапляння туди людини, яка може з необачності, через неосвітленість території, з іншої причини потрапити в отвір, який утворюється після викрадення люка. Контрольні перевірки чиновники проводять щотижня, але для того, аби вкрасти метал, достатньо кількох хвилин. Звичні антивандальні замки вже нікого не лякають. В Європі використовують надійніший захист. Думають про це і наші комунальники. Щоправда, такі люки значно дорожчі, і заміна існуючих триватиме не один рік. Інший варіант – замінити чавунні на пластикові. Проте і це не вихід, адже навіть металеві кришки з часом деформуються. Пробували ставити пластмасові решітки, вони не витримують навантаження, ребро жорсткості в них слабеньке. Якщо ще вони йдуть біля бордюрного каменю, то ще можна їх влаштовувати на таких вулицях, як, наприклад, на околицях міста, як, наприклад, там Корольова, Купчинського чи інші такі в такому плані. А в основних на магістральних вулицях необхідно все ж таки ставити металеві або чавунні решітки, які можуть забезпечити проїзд громадського транспорту і власних автомобілів. Одноголосно чиновники пропонують заборонити приймати на металобрухт решітки та люки. Якщо ви помітили незакритий люк, просять повідомляти в аварійну службу міської ради Тернополя за номером 1580. Батькам варто змалечку вчити дітей не наступати на люки взагалі, навіть якщо вони здаються безпечними.